Новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю. Зранку росіяни обстріляли Нікополь. Обійшлося без травмованих. Інші наслідки атаки з'ясовують, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Гучно на Нікопольщині було і напередодні ввечері. Ворог випустив із десяток снарядів по Марганецькій громаді. В Україні за тиждень через Дію забронювали понад 55 тисяч співробітників. Це дані Міністерства економіки. На першому місці у рейтингу за активністю Київщина – 19,5 тисяч заяв. На другому – Львівщина – більш ніж 6 тисяч. Тим часом Дніпропетровщина – на третьому. У нас в області майже 6 тисяч бронювань. Вилікувати, видалити зуби, встановити імпланти чи зробити протезування. У Дніпрі військові можуть отримати безоплатну стоматологічну допомогу у міських закладах. Про це інформують у мерії. Кажуть, зокрема, таку підтримку надають учасникам бойових дій та людям, які отримали інвалідність внаслідок війни. Сумнівався, що таке є, а тому кажуть, ну, побратими кажуть, та ні, піди, так подав заяву і тебе все. Ну, я підійшов сюди, там подав заяву, і мені десь через місяць передзвонили, сказали, що я можу отримати лікування. В місті Дніпро є програма здоров'я населення міста Дніпро на 23-27 роки. За цією міською програмою за півроку 24-го року було опротезовано учасників бойових дій 112 осіб, встановлено їм імплантатів 231, 69 осіб. Інших пільгових категорій 148 осіб. У міськраді додають, аби отримати безоплатну стоматологічну допомогу, треба мати паспорт, ідентифікаційний код, а ще посвідчення учасника бойових дій, людини з інвалідністю внаслідок війни або військовослужбовця ЗСУ. У Дніпрі знайшли мертвим місцевого активіста Михайла Тонконогого. На сторінці у Фейсбуці його мати написала, що чоловіка вбили. Таку інформацію нині поширюють і у інших соцмережах. Відкритий чекає на офіційне підтвердження від поліції. Якщо будуть відомі подробиці, розкажемо про все у наступних випусках новин. Вона їх доглядала, поливала та удобрювала. У Кам'янському викрили 35-річну жительку, яка вирощувала коноплі. Про це інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. На ділянці у Порушниці правоохоронці знайшли 215 кущів незаконних рослин. Усе на експертизі. Жінці ж повідомили про підозру. Тепер їй загрожує до 7 років позбавлення волі. І ще одна порушниця. Цього разу вже у Нікополі. Там правоохоронці виявили незаконний продаж тютюнових виробів із товаром на майже 300 тисяч гривень. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Розповідають, в одному з магазинів знайшли 6 тисяч пачок сигарет без акцизів. На порушницю склали протокол. Їй доведеться сплатити штраф. Вони приносять не лише користь, а й забруднюють повітря, видають гучні звуки і навіть можуть вибухнути. Генератори небезпечні, якщо неправильно себе з ними поводити. Як уникнути шкідливого впливу – дивіться далі у сюжеті Даниїла Приходька. Видає гучний звук, високу температуру та неприємний запах. Сиділа на зупинці і дихала бензином. Саме це відчувають дніпряни, коли задовго перебувають біля генераторів, які працюють. Та в Міністерстві охорони здоров'я застерігають – робити цього не варто. Наголошують, від шуму можуть бути психофізіологічні розлади. Від вібрації – проблеми з легенями та серцем, особливо у людей з хронічними захворюваннями. А от шкідливі викиди взагалі можуть загрожувати життю. Із цим погоджуються і екологи. Це дивнодисперсний пил і ці отруйні гази, які викидаються в повітря, ми їх вдихаємо і, відповідно, через легені, через кров це впливає. Генератори небезпечні не лише для людей, а й для довкілля, зазначає еколог. Каже, особлива загроза для рослин. Це процес звичного горіння, тобто і викиди в атмосферне повітря, як в процесі горіння або хімічне окислення. Тобто це діоксид азоту НО2, це оксид сірки може присутній, СО,
угарний газ, дрібнодисперсний пил. Але окрім неприємних запахів та шуму, найгірше те, що генератор може вибухнути або створити пожежу, запевняють фахівці. Усе через неправильне користування, тож надають поради, як треба встановити пристрій. Якщо це стіна, яка має прорізи, тобто вікна або двері, відстань повинна становити не менше 6 метрів. Якщо ця стіна глуха, немає ніяких прорізів, тобто вікон або дверей, не менше метра. Ця відстань стосується також до будь-яких будівель, споруд, також автомобілів. Рятувальник додає, особливий ризик вибуху генератора – влітку. Висока температура та підключення під сонцем небезпечні, тому пристрій має перебувати під навісом. Щоб не було прямого сонячного світла на них. Якщо це приміщення, то це обов'язково повинно бути технічне приміщення. Там, де не знаходяться люди, воно повинно мати вентиляцію, тобто постійно провітрюватись. І хоча від генераторів є гучний звук і неприємний запах, дніпряни розуміють, без цих приладів нині ніяк. Краще хай буде електрика з запахом бензину. Чим не буде електрики, коли 40-градусна спека. А які ще альтернативи існують, крім генераторів, аби можна було більш безпечно та екологічно заживити оселю або ж навіть кав'ярню? Про це розкажемо вже згодом у інших випусках новин. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». 25 липня у нашій області діятимуть відключення електроенергії за графіками, проте лише з 16 до 22 години. Про це повідомляють у ДТЕК Дніпровській електромережі. Енергетики ж просять жителів використовувати світло ощадливо, бо ж ситуація в енергосистемі залишається складною. Розсікав хвилями у Болгарії. Дніпрянин Максим П'ятковський здобув срібло на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное. Про це повідомляють у міському управлінні спорту. Кажуть, змагання провели серед юніорів і молоді до 23 років. Дніпрянин показав результат у складі екіпажу байдарки четвірки на олімпійській дистанції у 500 метрів. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.